Вчителька української мови та літератури, а також діюча психологиня Віра Петрук підписує заяву на вступ до резерву Старокостянтинівського батальйону тероборони. Я розумію, що в такій нелегкій ситуації для країни не можна стояти осторонь, потрібно проявити громадянську позицію. І в єдності наша сила. Дійсно, якщо ми об'єднаємось, то ми переможемо зовнішнього ворога, і ми будемо сильні. Тому я вирішила вступити в лави територіальної оборони. Я працюю практичним психологом, я можу бути корисною в Збройних силах України, я можу проводити реабілітацію для військовослужбовців, які пройшли війну, я можу бути діловодом, як вчитель української мови, літератури. Ну, все, що потрібно, я готова стояти разом з усіма, щоб захищати нашу Україну. На запитання, чи візьме друг зброю, Віра Петрук відповіла. Я сподіваюся, що такого не станеться, але я прийшла сюди для того, щоб мене навчили тримати цю зброю, якщо буде така необхідність. За словами чергового частини ВЧ-71-82 Івана Нагорного, зранку до них звернулося 6 громадян, які захотіли проходити службу в батальйоні тероборони. Звернуто 5 людей, які обіцяли, що завтра прийдуть до нас, запишуться, принесуть, ми їх проінструктуємо, дамо документи, які потрібно принести для того, щоб підписати контракти. І одна людина звернулася вже з документами. Для того, аби проходити службу в теробороні, необхідні такі документи, каже Дмитро Шейгес. Треба копію паспорта, копію кода. Якщо є військово-обліковий документ, копію військово-облікового документа, військово-лікарську комісію потрібно пройти. Людина пише в нас заяву, і тоді ми її проводимо відбір. Проблема, що військово-лікарська комісія є платною, розповідає Дмитро Шейгес. Однією з таких, я вважаю, суттєвих перепон проходження військово-лікарської комісії – це є те, що військово-лікарська комісія є платною. От. І вона, вартість коштує близько 500 гривень. Нині батальйон тероборони Хмельницького району дислокується в тимчасовому приміщенні, розповідає Дмитро Шейгес. Це колишнє приміщення управління освіти, молоді та спорту Старокостянтинівської районної державної адміністрації. Приміщення на 173 квадратних метра опалюється, каже військовослужбовець. У будівлі 6 кабінетів, туалет, умивальник. Вирішується питання з місцем постійної дислокації. За словами Дмитра Шейгеса, це приміщення колишнього військового господарства. У цьому місці постійної дислокації є полігон прямо на території цього приміщення, де можна буде проводити бойове злагодження підрозділів територіальної оборони. От. І є учбові класи, де будуть проводитися заняття. За словами старшого лейтенанта Ярослава Беренди, крім стрілецької зброї, батальйон на озброєнні має міномети. Міномети, які знаходяться зараз на тимчасовому зберіганні на складі. По переїзду на місце постійної дислокації міномети будуть передані вже до нам в підпорядкування. Провели теоретичні заняття по стрільбі, розповідає заступник командира окремого батальйону тероборони Ігор Афонічев. По даному плакату ми працювали. Крім цього, у нас є матеріальна база, вже виготовлена самими Орхідром. Це по плакати по стрілецькій зброї, по вивченню матеріальної бази, тобто стрілецька зброя, гранатомети, пістолети, автомати, кулемети. До окремої бригади тероборони Хмельниччини входять 4 батальйони, каже заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи Дмитро Шейгес. Вони дислокуються у Шепетівському, Хмельницькому, Кам'янець-Подільському районах та в обласному центрі. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.